Він ще був в школі. А ми займалися вже гірським туризмом. У нас була така компанія в політехнічному інституті. І ми поїхали під Петрос на Новий рік. Це традиція. В Колиби. Що таке Колиба? Колиба – то така хата. Там є нари, є буржуйка, є якийсь такий лавка а-ля стіл. І туди набивається чоловік 25. Буржуйка розігріта до червоного, ну і йде. Все, що хочеш. Від гітари до всяких побрехеньок, до всього. Катання на лижах там, обходи на говерло і так далі. І оцього от разу Юрко з нами поїхав. Перший свій раз він поїхав то. Хто йде на говерло, Юрко? Я. От. Взяв мої черевики, такі трійконі альпіністські, то не знаєте, що таке, то коване железом, з такими зубами железними. От. Чи один черевик важить 2 кілограми. От. Ну, думали, що то так собі, ну, збігають, ну що там, 6 кілометрів туди, 6 назад, ну що там. От. Ну, але вже вечір надходить, нема. А починається завірюха. Ми починаємо вже трохи переживати, ракети спускати там, ми мали з собою, завжди возили такі речі на всякий випадок. Нема, ми переживаємо, ми туди, ми сюди, але то нічого, сніг паде, дує, і куди підеш, слідів нема. Ну і все-таки на другий день, десь під обід, приходять. Юрко разом з ними, замучений. Ноги вбив в кров, але був тоді такий задоволений, як Слимак. Відтоді він почав ходити в гори. Він був дуже-дуже терплячий. Такий, от він міг терпіти, блін. Я знаю, що він буде загинатися, але він навіть не покаже того. От. Якби йому тяжко не було, якби він там не був змучений, він не здасться. Це я знаю точно.